Вітаю в ефірі програма «Спробуй наживо». Новий випуск, і ми чекаємо нового гостя. Я думаю, що це буде справді чоловіча пісня. Так що, Степане, вітаю і тебе в нашій програмі. І знаю, що ти завжди дуже радо зустрічаєш хлопців, правда? Однозначно, тому що їх менше. І на світі їх менше. А насправді, от з того, що я знаю, у нас наступних програм буде декілька чоловічих, можна так сказати. Хоча так, зараз буде хлоп'яча програма. Так, і ми запрошуємо нашого гостя. Називається він Михайлик Дакус. Приїхав він з Калуша. І прошу заходити. Добрий день. Добрий день. Добрий Оце з мамою, день. Бачиш, гість прийшов. Прошу сідати, Михайло. Сідай, Михайло. Так. А як вам зручно, так сідайтеся? А, правильно, Михайло. Мене вже знає. Я Степан. Так, то йому зручніше коло Степана. Так, Михайло. Ну, знайомтеся. Михайлик приїхав з Калуша. Ми даємо йому мікрофон. І він буде розповідати про себе, правда? Розпитуй. А що то в тебе за вухом таке? Кольчик. Кольчик. А там і я не зрозумів, так? Так. І що то значить? Поясни мені, Міша. Цей кольчик означає добро і зло, інь-янь. Ага, добро і зло. Вони між собою завжди. Ага, зрозуміло, добре. Але добро має що? Перемагати, правда? Ну, ми так сподіваємося. Ну, а хто це вирішує? Особисто ви, Оксана Малянівна? Ні, треба так дітей в цьому дусі виховувати. Але я думаю, що в нас так, не на філософські теми розмова буде, напевне, а більше буде стосуватися творчості. Чи ти ближче познайомишся з нашим учасником? Безперечно, безумовно. Михасику, розкажи, що тебе, по-перше, привело сюди до нас? Що, ти десь нас видів, чи тобі Оксана Малянівна до тебе додому приїхала, сказала, йди сюди, Міша, ні? Що ти, де ти про нас узнав? Я як ти сюди приїхав? І чому саме основне? Я дивився цю багато раз програму і дуже мріяв сюди попасти. І тут я вже є. Ага, ти бачив нас по телевізору, так? Так. Ти часто дивишся нас, так? Ага, зрозуміло. Ну тепер зрозуміло мені. А тепер розкажи, будь ласкавий, хто ти, звідки, скільки тобі років? Може, ти десь навчаєшся? Може, ти десь їздиш на мотоциклі, чи може на машині? Ой, я ану цікаво, чи розкаже все. Мені 11 років, я приїхав з міста Калуша, навчаюся в 10-й школі, номер ліцей. Ще додатково ходжу на музичну школу. На музичну школу першу. А в Калуші 10 шкіл є, так? Так, середніх 10 шкіл. Велике місто. Загальноосвітнє. І першу музичну школу. А ти, ти співаєш у школі чи ти граєш на чомусь? В музичній школі в мене спеціальний сольний спів, а додатково я ходжу на фортепіано. На фортепіано, дуже добре. А тобі 11 років, так? Ну, ти вже дорослий. І що? Ще якісь ти про себе, що би? Я бачу, якась там інтрига в Оксани Малянівна в очах. Та я навіть бачу, щось розкажеш? Що не тільки в Оксани Малянівна, я бачу, що в мами інтрига. Може, даш Михайле мамі мікрофон, бо я так дивлюсь, що ти все не скажеш, а мама може щось додасть. Михайле, що ти займається в студії Ліра у Палаці культури Мінерал, де є керівник Оксана Малянівна Лісовська. Я просто мене опередив, я завжди це питання задаю. Всі діти, які з Калуші. А я думала, мамо, що ви не про те розкажете. Я думала, що ви скажете про його захоплення таке. Він про мотоцикл просто Степан питав. У Михайлика є ще захоплення. Хобі, так? Так. Він хоче займатися паркуром. Він хоче, але мама не хоче. Правильно. Зрозуміло. Не хочете чи хочете? Ні. А то ніхто не хоче. Йому так забороняє. А він, але він... А він ухитряється втіхаря. Так, а ну скажи, дайте йому мікрофон, що там втіхаря? Втіхаря скачу по заборах, по балконах чужих, так? Так. Я таке не знала. Я ще не скачу, але і не буду. А по чому будеш скакати? Ну треба ж, як то, полоса, препятствій, перешкоди ці всі. У нас є професійно займається брат його. Михайликів, і він все мріє, що його брат научить. Научить, так. Ну ти з братом якось вже домовився, щоб це було обоюдовигідно. Ти його не научиш співати. Ні, брат хіба би домовився з мамою, бо так я так розумію, що як з мамою не домовляться ніякого паркуру. Ні. Брат домовляється, але батьки не дозволяють. Батьки не дозволяють. Михайле, скажи, будь ласка, як ти вчишся в школі? Бо цього навіть я не знаю, якщо чесно. Які улюблені в тебе предмети? Які, може, улюблені вчителі? Є таке? Так. Та забери у мами мікрофон, мамі рука затерпне. Мій улюблений предмет в школі – це
Музичне мистецтво, образотворче мистецтво, технологія і фізкультура. Я перепрошую, ти 4 нарахував. Ну, 4 улюблені предмети. А технологія чого, Михайлику? Технології ми це таке трудове навчання. А, я зрозумів. Але чому воно не трудове навчання, а технології, які там так називаються зараз? Так, так? Ми відстали від життя, Степане. Ми не знаємо, як називаються предмети. Але не афішується, Оксана. Але музика залишається музикою, і це важливо, так? А я хотіла б ще мами запитати про родину, тому що знаю, що у Михайлика є молодша сестричка. І молодша сестричка дуже жвава і дуже така, що дає, як то кажуть, жити. Правда? Як вони дружать і як у вас, чи звучить спів вдома? Звучить кожен вечір. Вони стають обидвоє з Михайликом і теж дуже гарно люблять співати. Люблять співати Мішові пісні, люблять співати всіх дітей, хто співає в студії Ліра. Софійка знає всі пісні, всіх дівчат. Так що Софійка – це десь на перспективу учасниця програми «Спробуй нажити». А скільки сестричці роченьків? Моїй сестричці 6 років, її звати Софійка. Софійка, ага. А брату скільки тоді років? Брат, у нього двоєрідний, та дорослий, навчається в Києві, в фізкультурному інституті. Ага, зрозуміло. Так, фізкультурний інститут, то може бути паркур, знаєш, а музична школа, то щось не дуже з паркуром. Чи страшно, в Києві є консерваторія імені Петра Ілліча Чайковського, так, ти поїдеш? А там вже попри там, консерваторію, так, та, там недалечко, так? Там недалечко. Зрозуміло. Михайле, а скажи, будь ласка, які твої улюблені, може, пісні? Бо ти ж прийшов сюди і, напевне, з якимось планом, з якоюсь думкою, про що би ти хотів співати, чи що саме ти хотів би співати? Моя улюблена пісня – це «Я люблю Україну свою». Тобто це пісня з репертуару, яку ти співаєш в студії Ліра, яку виступав з нею на багатьох конкурсах. Це Анатолія Матвійчука пісня. Анатолій знає, що Михайлик її виконує, і він з задоволенням доручив і дозволив йому це робити. Так що от така справа. Ну, я думаю, що ця пісня вже дуже багато проспівана і нами, і почута на багатьох сценах, то, мабуть, ми все-таки з оркестром її не будемо робити, але послухати можна буде, так? Міша, улюблена ця пісня. А переважно, а ще які ти улюблені твої пісні? Не улюблені, а які ти от про себе муркаєш, співаєш, там, коли там йдеш на, коли пригаєш через стіл, через балкон? Ну, звичайно, коли пригаєте через балкон, через стіл, так як ви кажете, то вони такого не слухають. Не слухають. А що слухають паркуристи? Паркуристи слухають рок, реп. Рок, реп, як, чесно кажучи, і рок, і реп, мені складно зрозуміти, але... Драйвова музичка. Драйвова музичка. Але дійсно, от зараз діти, вони такі, що вони і рок, і реп. І в мене просто теж підростає, ага, такий самий паркурист. Так, специфічне таке поєднання. Але практично паркуристи-підлітки, такими за зростом, як я, їм скільки років, то вони практично слухають реп. А ті вже що старші, то рок. То рок. Ти дивись, яка аналітика нам тут. Ну, а як же? Музично-спортивна аналітика. Ну, так, ти підготував для нас оцю пісеньку. А ще які, от, ти такий веселий хлопець так по життю, так, правда? Ну, які ти ще от такі, от, може щось R&B, реп, рок, якийсь, може, ні? Якийсь ф'южн, якийсь... Чи тільки в тебе українські пісні, українських композиторів? Практично. Практично. А не практично? Може, щось є? А не практично було ще не українське. Щось було таке? Була. Була? Ну, добре, то вже що покажеш, то покажеш. То була Фелічіта, ми її не будемо показувати, то була десь так кілька років тому, так, Фелічіта. Насправді, ми вже розмовляли перед програмою з пані Іриною, з мамою Михайлика, і казали, що вже, ну, дуже багато в його репертуарі пісень про Україну, пісень таких, насправді, хлопчикові в 11 років, тематику пісень доволі складно. Так, козаки, Україна. Ну, про дитинство щось вони ж хочуть дорослими бути, там щось там про метеликів він співати не буде. Дівчинка ще в 11 років там про зайчиків, про метеликів може заспівати, хлопець вже не хоче. І тому доволі складно з репертуаром. Ну, вам видніше, видите, ви знаєте, про що діти в 11 співають, про що в 9. У вас якась така тематична школа, студія. Так, так, так. І тому, напевне, таке прохання було, щоб все-таки не патріотику, а щось веселіше, можливо, дитяче. Ну, то будемо вибирати, будемо вирішувати. То, може, послухаємо, що Михайлик приніс. Заспіваєш нам? Так. Ну що, Міша, готов? Даю фонограмку. Так багато говорили, тепер співаємо. Я люблю Україну свою, Анатолій Матвійчук. Люблю.
любить виступати, любить сцену, так. Та видно по дитині, любить глядачам, так. Дякую, Михайло. Добре, Міша. А ще що ти? Стій, там, стій. Ще що ти мені запропонуєш? Нам, перепрошую, з Оксаною Емельянівною. Не спи, моя рідна земля. Не спи, моя рідна земля. А, от мандри, так? Так, було, так? Щоб було і веселе, і... Так, так, не спи, моя рідна земля вище, так. Добре, прошу. Ми тільки поговорили, що йому бажано щось веселе, і тут він сам... Бачиш, йому іноді хочеться таких тематичних пісень, щоб з містом він так... Ні, ну то так, але що дитина прийшла на телебачення до Оксани Емельянівни, хоче все показати, хоче показати так. Все найліпше, ну і це правильно. Ну він дуже сценічний, і його треба брати крупним планом, його міміку. Бачиш, він такий, аж... Та, знаєш. Ти хотів би з оркестром співати щось веселе все-таки? Так, хотів би веселе, бо так як я дивився багато... Швидких, так? Ну добре, а що ну, ще в тебе є? Що би ти весела мені тут? Що тут є на флешці твоїй? Що веселе ще? У мене є ще сім шляхів. Сім шляхів? Козаків. Про козаків, добре, оце домовились. Оце все, так? Так сім так. Шляхів. Ну добре. Включаю магнето. Про козаків. Досить. Бачиш? Hey, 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 hey.
дівчачий репертуар, так? Рухатись, він такий живий, камера таких любить. Ну, молодець. Добре, Міша, я зрозумів. Розуміли, дякую. Вже буде, буде. Добре, Міша, ходи до нас. Вертайся. Ходи до нас, поговоримо. Ну і радимося. Я не знаю, Михайло, це слухали-слухали. І як ота, оту пораду, ото ваше побажання, щоб не про Україну та не патріотичне, навіть не уявляй. Ну так тобі пасують ті пісні, ті козацькі пісні, ті всі про Україну. Ну не знаю. Не спи, моя рідна земля, гарно було, але ти якийсь ще замаленький, наче, до такого чогось. Ну, і з оркестром. Юний просто, і з оркестром. Воно хочеться такого, правда? Хочеться руху якогось, правда? Драйву. Ну я не знаю, Степане, давайте, драйву. Ну що ж, будемо шукати щось драйвове в муніципальному оркестрі духової музики. Ні, ну драйвове взагалі можна шукати, скажімо так, у спадку української світової музики, а оркестр вже втілить це в життя. Так, оркестр, напевно, що буде намагатися. Степан? Так. Дядьку Степане, ми вам довіряємо. Дякую за довіру. Тому постараюся оправдатися. Пропонуйте нам, будь ласка, пісні, які ми могли заспівати. Я подивлюся, ми що в нас є в репертуарі, і вже тоді зізвонимося і на репетиції будемо ближче з тим. А якби навіть щось не було в репертуарі, то хай воно станеться. Я зрозумів, прийдеться. Станеться, ти не переживай, Міша. Все буде добре. Напишемо, зробимо, як воно має бути. На що і сподіваємось, так, Михайло? Так. Ну тоді до зустрічі на уроці. А з Степаном до зустрічі на репетиції, так? Щасливенько. До побачення. До побачення, Міш. До зустрічі на репетиції. Думали ми, радились, яку ж пісню обрати для веселого і артистичного Михайлика Дакуса. І зупинилися на композиції, яку він вчив у музичній школі. Це пісня «Капелюх» Володимира Івасюка. Як бачите, ми дуже любимо звертатись до творчості цього геніального композитора. Однак знаємо, що прочитання пісень бувають різні і щось мені підказує, що не зовсім так, як Михайлик вчив в музичній школі, зроблене аранжування з нашим оркестром, з муніципальним духовим оркестром Івано-Франківська. Але врешті почнемо репетицію і про все дізнаємось. Володимира Івасюка, «Капелюх». Мішаня, давай згодимо. Ти співаєш скільки? Три куплета? Так. Три чи чотири? Чотири. Все ж таки чотири. Ми також граємо чотири куплети. Почнемо спочатку, я тобі покажу, де вступити. Будь ласка, флюєте, увага. А, дійсно, так. Прошу. Та зараз в процесі, репетиція довга, 2,5 години, нам хватить, щоб все то, яке. Будь ласка, капелюк, само початку, я покажу. Раз. Що? Добре, добре. Так, це мій любимий ударний інструмент, називається флексатон. Його поломили, я не знаю, де поломили і чому поломили. Володінька, хотілося б, він трошки зломлений, але хотілося б більшу амплітуду. Чи ти повільніше співав? Трошки повільніше співав. Два до два. Два до два. Так ішов я в літнє надвечір'я там, та-ра-ра-та-ра-там.
Та-дам-пам. Ні, ну зараз робимо, зараз робимо. Добре. Будь ласка, 2-2. 2-2, кларнетики. Стьопушка. Та-да-да-да. Раз, та-да-да-да, та-да-да-да, та-да, та-да-да-да, та-да-да-да, та-да. Давайте пройдемо це. Флейти, кларнети. 2-2. Раз, два, три, чотири. Раз. Тільки кларнети, флейти. Просто ми робили на репетиції раніше швидкий темп був, а зараз як темп ми здвилили назад по многочисленним просьбам Оксани Омеляновни. Може би ми всі включилися? Та в принципі там і достатньо буде двох флейт. Але оці 2-2 давайте всі разом. Раз, два, три, чотири. Раз. Хорошо, хорошо. Третє, відстаєте? Відстаєте. Дивіться. Перший один, другий один, хай буде третій один. А ну, поїхали, у вас хай буде двоє. 2-2. Та-дам-др'яда. Раз, два, три, чотири. Раз. Дальше. Дальше, граємо постійно, не виключаємося. Давайте попробуємо, все ж таки лишатись. Там ми здвинули. Тепер, будь ласка, весь оркестр. З Мишою. Весь оркестр 2-2. Граємо другу, так? Давайте, а чого? Тут медленний темп можна грати. Раз, два, весь оркестр. Раз. Я просто фізично не годен всі слова вивчити всіх пісень, які ми тут за скільки, за 5 років вже? Нема Омеляновни. Який другий куплет? Дівчина із хати встріла і метнула стала. Капелюха і село всміхнулась. Дала капелюха ве, село всміхнулась. Так зможеш? Давай разом зі мною заспіваємо. Добре зараз? Будь ласка, і ще раз. Ні, не ще раз. Третя цифра. Весь оркестр. Третя цифра. Другий куплет співаємо. Дівчина. Будь ласка, весь оркестр. Третя цифра. Раз, два, три і чотири. Трошки загубився, так? Дивися, за першим разом ми співаємо перший куплет, там маленький програш, потім ми співаємо другий куплет і співаємо приспів. Програма «Спробуй наживо» дуже своєобразна програма. І навіть якщо там нема, ми завжди щось дописуємо. Ну от, як і передбачалося, фонограма, яку Михайликові дали в музичній школі, м'яко кажучи, не зовсім схожа на те, що грає оркестр. Але Володимир Івасюк написав цю пісню з приспівом, тому ми будемо просто зараз на репетиції перевчати. Ви чули, що сказав Степан? Для цього у нас є близько 2 годин. Але не будемо втомлювати вас аж так довго. Глянемо лише, чи додалося впевненості нашому юному артистові і чи впорався він раз, з приспівом. Два, три, чотири. Дякую!
Українська пісня – це душа народу. Пісня, яка виконується дітьми – це свідчення того, що український народ живий, що він продовжується, діти підтримують класичних виконавців. І, власне, пісня Володимира Івасюка – свідчення того, що його творчість далі живе серед українців і шанується його творчість. Діти співають – це дуже хороший знак, особливо, коли це хлопчики. Хлопчики – дуже рідкість, коли вони йдуть в творчі професії, як правило, вони більше обирають технічні напрямки, але коли хлопчик може відкрити свій талант, це дуже знаково. Тому, коли це є українська пісня, коли це є українська пісня виконана нашими молодими представниками Івано-Франківщини, молодими талантами, це особливо цінується і підтримується громадською організацією «Самопоміч».
труднощі репетиції – ніщо в порівнянні з радістю виступу. Бачимо, що Михайлик справді щасливий заспівати з оркестром, хоча це і дещо незвичне для нього аранжування, проте аранжування ближче до оригіналу, аніж він вчив. Ну, а я звертаюся до всіх вас. Якщо вам сподобалося, як звучить наш оркестр, якщо ви хочете спробувати заспівати з ним, спробувати заспівати наживо, ви маєте для цього хороший шанс, якщо зателефонуєте за номерами, котрі бачите зараз на ваших телеекранах. Ми будемо раді зустрічі з вами.